Майже 600 учнів, 27 класів. Городівська ЗОШ перших-третіх ступенів – одна з найбільших на Мукачівщині. Тут на здоров'я дітей не економлять. І залежно від погодних умов дбають про нормальний температурний режим. Узимку нам було дуже комфортно вчитися, було трохи холодно і мороз був. Нам було в класі завжди тепло. Взимку тепло, а батареї теплі. Ні, не холодно, у нас тепло в класі, дуже добре. Забезпечують тепло у класах за рахунок газу, а це дорого. Тож, зрозуміло, шукають шляхи до енергозаощадження. Перші кроки зроблено, ви бачите, що в нас замінено всі вікна, у нас замінено вхідні двері. Ну, але, звичайно, виникла така потреба поміняти нашу котельню на котельню альтернативного топлива, тобто твердого топлива. Ось це діюча котельня з газовими котлами. Кілька років тому її почали реконструювати. Виділили окреме приміщення для встановлення твердопаливного котла. На жаль, завгост відкрити кімнату нам не змогла. Директор на лікарняному, а ключі у неї. Але розповіли, що ремонт не завершений. Ця котельня попередні роки була реконструйована, модернізована, тому що були два рази у нас. Перший раз невдачно, невдало. Промсервіс вроді би робив, потім була реконструкція і ми ставили акцент спільно з райдержадміністрацією, з районною радою на реконструкцію, на більш з коефіцієнтом корисної дії кращі газові котли. І цей процес проходив до 2012 року. Далі ми знаємо, яка ситуація в державі. За браком коштів реконструкцію котельні так і не завершили. У цьому році у рамках реалізації програми енергоефективності державних закладів школа потрапила до об'єктів, на які виділили гроші з фонду розвитку та обласного і районного бюджетів. Вдалося домовитись в області про виділення грошей на добудову однієї котельні, недобудованої в школі в ЗОШ Горонді. Гроші виділялись з області саме цільове призначення будівництво котельні твердопаливної, тобто не газової, а саме твердопаливної. І ми надали перелік котельні, які в нас є недобудовані. Область обрала Горондянську котельню. Нам подали кошти з державного бюджету, треба було 10% від своїх вільних лишків виділити для того, щоб отримати співфінансування. І ми сьогодні це виділили на Горондянську ЗОШ перших-третіх ступенів, 42 тисячі. Гроші вже виділені, залишилася справа за малим – їх освоїти, що і планують зробити у цьому році. Варто додати, що газові котли не будуть демонтовувати, а залишать у котельні.